Освобождайте свои места. Дайте нормальным людям прийти и делать для людей. И вернуть зарплату. 50% бюджет. Тут дуже багато. Молодой человек, лично вам говорю. Вы красиво рассказываете. Оставьте свое место, свое кресло и уйдите в город. Иди дворником. Вы полгода поживите на 2000 гривен. 76 будинків. Скільки у вас погалості відмістно? 20-30 будинків пройшли і зроблені збори, ну, от, в такому ключі. Не чую. Не було! Ганьба вам! Ганьба! Не було! Не було! Не було! У вас, виходить, у вас для галочки, у вас, виходить, збори не було. Чому об'явлення? Чому по телевізору не так? Подожіть, що там було? Остався без ОСББ. Ніхто не хоче, тому що у нас старий жилой фонд. Дуже старий, який требує капітального ремонту. Це не показник для створення ОСББ. Зробіть ремонт. Зробіть ремонт. Зробіть ремонт. Нічого цього не робити. Смотрите, я взял в ЖЭКе взял данные, где на сколько процентов увеличена платежка. На Мазеба 4А на 323% увеличено. На 323%. Это первый раз в городе. Такое наглое заявление. Такое вот, что от управляющей компании. По нашему дому на 218%. Это в два раза с чем-то увеличено. Вы поймите, что это недопустимо. В нашем доме одни 70% пенсионеров. 70% пенсионеров. На них зарплата пенсионера 2700. 2700. И посмотрите, как платить? Это разве по-человечески поступает управляющая компания? Это разве нам нужна такая управляющая компания? Не нужна. Не нужна. Выгнать их. Пора их гнать шею уже, надоело на них смотреть. Что вы на них смотрите, блядь? Мамонта тоже пора переизбирать уже, блядь. Это самое главное беспокойство. Да, главное, чтобы масочка была натянута. Нам не нравится, когда ты нам плюешь в лицо, понимаешь? Нам всем не нравится. Твои плюшки. А что с 19-го года на не поднимали? Алеша, расскажи. Тебе в 20-м году на выборы надо было идти, да? Потому что законодательство... Потому что тебе на выборы надо было в 20-м году рассказать людям, какой ты молодец. А теперь, когда 5 лет до следующих выборов, можно людей посылать. Возможно, у вас Бога нет, а церковь не на каждом углу. Вы одели мазу, поговорите дальше. Слава Богу, не плюете. Вы точно кажете, да? Маркаси, що ми зберемо підпис, він готовий робити цю кресло. Саме що? Алілуя! Яке ви прямо питання зробили? А можна таке питання? Правильно ви сказали? Що я хочу, не хочу, що закон. Я предлагаю, щоб ми в суботу, в вихідний день, вийшли з представителями кожного дому, потому что не поместимся в зале. Это наше здание, за наши кошты построено. Да, это не твой кабинет, а наш кабинет. Наш кабинет, вот. Понимаешь? Ты мне только что сказал, выйдите с моего кабинета. Мы вас выбрали. Я тебе квартиру не пришла. Мэром. Вот. На твою это наше. И вы должны работать для нас. Вы в данном случае работаете против нас. Против нас, потому что это кабальные условия. Люди не будут платить. Разве управляющая компания будет довольна, будет иметь больше денег, если люди перестанут платить? Не будете иметь. Зачем это все делать? Юра Попов, где выконавчий комитет, зачем? Который принял это решение? Да они трусливые псы все трусливые сидят только по ларькам. Трусливые псы, которые бежали. Где? Я не вижу этот выконавчий комитет. Где он? Где выконавчий комитет? И мы не должны платить за квадратные метры. А ми платимо, кому гроші йдуть в карман? У мене на 600 гривень мусору немає. Там, звісно, допомога така, що треба розпочати.
Давайте спросим ФПФА, когда люди могут увидеть официальные тарифы, опубликованные в газете «Выжарят», в официальном вестнике вашим любимым? Обґрунтовані економічні тарифи, не просто табличку з цифрою, яку ви вигадали, а обґрунтування економічної доцільності тарифу. Дайте дуже доречне, дуже доречне питання, надо чи не надо? Надо, звісно, надо. В газеті тариф на кожен будинок індивідуальний, залежно від площі, від прибудинкової території, від всього. От те, що ви кажете, давайте від кожного будинку зберемо ініціативну групу. Давайте. Яка ініціативна група? Ініціативна група, це ви налапшаєте їм 5 вермішелі під 1000 гривень премія і все таке. Ви ж не відповісти. Пусть говорит, пусть говорит. Мы должны слушать. Пусть говорит, это мерно. Будь-який запропонований вами формат, хоч збори цілого будинку, хоч ініціативна група, як вам буде зручно, опублікувати в газеті, ну, це буде така війна. Є офіційний сайт, який ви три рази переробляли, вже три рази з бюджету платили за нього кошти, на сайті ви поклали. Що ви к нему прийшли? Ідіть отсюди! Бабусь, я отримав премію, зарплату 100 тисяч. А матеріальної допомоги скільки? Рівень доходів офіційно виріс на 10-15%. Як можуть рости витрати наші на 100-200%, щоб ми платили? Реально в людей нема спроможності. Зверху влада грабує нас по газу, а місцева влада нас грабує по теплу, по воді, по комунальним послугам. Яка три шкури знімають. Нема такого обґрунтування, щоб на 100-200% підняти, повірте. Ну, я розумію, на 15%. Ну, на 10%. А що ти, ви з бюджету, Вася, слісара, прийде зразу шкуру дере. Давай його розпілюємо. 30% була максимальна премія. Це треба було виконувати об'єкти в срок, якісно і здавати. 30. Тут кожен місяць було 300, тепер кажуть 200%. За що кожен місяць, кожен? Які подвіги роблять владою? Що інфраструктурні проекти рішаються? Ні. Інвестиційні проекти? Ні. Робочі місця? Ні. Як ми говорили, нема попереробки сміття заводу, який обіцяний був. Нема очисних споруд своїх, нема інших вагомих об'єктів. Ні одна школа, ні один садок не введений. Куди ми далі йдемо? Нам зараз знову хочуть узаконити нове будівництво, отам на Вижгороді. Не те, що на Кургузова, і ще там, де ліс стоїть, в районі полігону. Скажіть, кому нам ці будинки потрібні? Щоб перевантажити знову місто? Нас не вистачає інфраструктури. Так вони ні про це не говорять ні депутати, ні міський голова. Потім пайова участь забудовників. Є велика заборгованість. Вони на нас хочуть вихватити те, що повинні були забрати в забудовників пайову участь. Пайову участь не рішили. За сплату оренди землі не всі питання рішили. Це де поповнити бюджет було. І дійсно, от як кажуть, допомогти важкий час людям. Так вони так, як Верховна Рада, Верховна влада там за газ піднімає і шкуру знімає, а вони на місці тут по всім іншим комунікаціям, що їм підвладять. Тому ми цього не повинні допустити. Якщо буде все, всі повинні прийти, депутатів спитання, що нам така влада, я сказав, не потрібна. Не потрібна. Не потрібна. Не потрібна. Бо за це треба платити. Ні, так люди за це платять також. Ви ж не думаєте, що вони повинні за комунальні послуги заплатити всі свої гроші, а потім знову на повністю, а на лікування людям, а на все. І там піднімаються тарифи. Тому ж треба жити в реальному житті. Не можна піднімати, ви такі, як кажуть, комунальні платежі до небес. Ви приземліться, будьте реальними. Місяць спливає рік, річний термін, як момент, і депутати знаходяться на своїх місцях, на посадах, отримані мандати. Рівно через місяць ми маємо право розпочати процедуру відкликання їх зі своїх посад. Ми вже оголосили збір 27 листопада, ми ще про це зробимо окремі, там будуть і пости в Фейсбуці, і газету, і будемо розповсюджувати цю інформацію серед людей. Ми розпочинаємо, вже на сьогодні вирішено, ми розпочинаємо процедуру відкликання міського голови Момата
та секретаря Вишгородської міської ради Марини Мельник. Для початку. Зараз!